Миколаєві склалась цікава співпраця маленького благодійного фонду «Доброта та довіра» з великим швейним підприємством. Залишки тканини від дорослого виробництва благодійники перетворюють у дизайнерські речі, які дарують тим, хто цього потребує. Виконують і певні замовлення, розробляють костюми для одного з місцевих центрів соціальної реабілітації. Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів сьогодні відвідає близько 80 хлопчиків та дівчат з фізичними або розумовими розладами. Основна задача реабілітологів – адаптація пацієнтів до суспільства. Вихованці інколи не розуміють, як користуватися звичайними для більшості їх однолітків речами, втім абсолютно схожі тим, що полюбляють свята та ігри. Додати кольорів допомагають благодійники, адже саме завдяки їм в центрі з'являється необхідний реквізит. Тут така можливість є, щоб допомогти нам, щоб діткам зробити свято, щоб вони почували себе такими, як усі. Благодійний фонд «Доброта та довіра» вже давно серед друзів Центру соціальної реабілітації. Позаду багато зустрічей та концертів, а відтепер, коли на базі фонду відкрилася швальня, благодійники допомагають з костюмами. І не лише для розваг, а й для ілюстрації певної професії. «Доброта та довіра» – фонд, який працює з малозабезпеченими та багатодітними родинами, інтернатними закладами області. Нещодавно охопили і таку категорію, як діти-учасники ВАТО та вимушені переселенці. Розуміючи обмеженість ресурсів інтернатів та бажання вихованців мати дійсно нові речі, керівник фонду Валентина Ткаченко започаткувала акцію, зібрала гроші і зараз триває пошив якісних піжам. А от до 1 вересня кілька десятків дівчат, чиї батьки боронять Україну на Сході, отримують дизайнерську шкільну форму. К сожалению, не можемо всіх охватити, але какая-то часть на сьогоднішній момент – це вже 42 единиці, відшити тих, хто піде в перший клас. Ну, може бути, второй, в зависимості від комплекції. Тобто ми можемо їм предоставити такую возможность приобрести. Я понимаю, что это не брендовский какой-то пошив, но если присмотреться, достаточно удачно были разработаны модели лекала, и оно достойно смотрится. Можливість допомагати іншим дається Валентині надзвичайно важко. Бажаючих підтримати маленький благодійний фонд мало. Втім, амбітних планів у керівника чимало. В колективі фонду вже близько 70 дітей, серед яких 7 ті, кому не виповнилося і 3 років. Попереду нові концертні програми, є прагнення отримати перше звання зразкове і так само допомагати тим, хто цього потребує найбільше. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.